Федерація баскетболу міста Луцька завершила свій літній сезон фінальним турніром з баскетболу 3-3. Недільні матчі означились із кількістю команд і чудовими призами, які отримали переможці. За гарячими баскетбольними поєдинками на призи Кубка Луцька спостерігала Ольга Яцюк. Близько сотні спортсменів, як професіоналів, так і любителів динамічної гри з баскетболу 3-3, зібрались на новому майданчику навпроти Центрального парку культури і відпочинку імені Лесі Українки, аби поборотись за Кубок Луцька. Ці змагання стали своєрідним підсумком літнього баскетбольного сезону, який, незважаючи на карантин, видався досить насиченим. Сьогодні в нас відбуваються фінальні змагання за підсумками літнього сезону з баскетболу 3-3. Протягом літа ми провели 5 турів. Дуже захопливі були змагання протягом літа. Сьогодні вже тут на фінальних змаганнях всі команди знають один одного, знають на що налаштовуватися. У фінальному турнірі взяли участь 22 команди, з яких 10 юнацьких та 12 дорослих – Житомира, Рівного, Ковеля, Ківерець та Луцька. У першій грі зустрілись команди Ковеля та Житомира. Обидві не новачки, кожен знає не лише свої можливості, а й тактику суперника. Тим і цікава боротьба за кожне очко. І цього разу удача або більш технічна підготовка сприяла гостям із Житомира. Насправді гра була дуже важка, але в запеклій боротьбі ми все-таки взяли цю перемогу у свої руки і зараз йдемо далі. А тим часом на другій частині поля велась запекла боротьба між дорослими командами, де свою першу партію розігрували луцький кросовер та баскетболісти з Ківерець. Цікаво було спостерігати за швидкими пасами та влучними китками до кошика. Проте вправнішими виявились місцеві спортсмени. Відчувалась злагоджена дія гравців команди, які завершували атаку черговим очком на свою користь. Із рахунком 15-5 впевнено перемогли своїх суперників. Десь 5 сезонів ми граємо таким складом, там чуть-чуть міняється склад, але переважно такий склад у нас завжди. Ми не тільки на майданчику спілкуємося, ми друзі, тому у нас взаємодія і та хімія вже напрацьована роками. Сильні суперники дістались ковальським баскетболістам. Професійні гравці сусідньої Рівненської області уже з перших хвилин показали свою перевагу. І потужними атаками та влучними китками вибороли переконливу перемогу. З своєю командою ми граємо кожне літо в стрітбол, а взагалі в нашій команді багато гравців, які колись грали в баскетбол. Я сам граю зараз в вищій лізі за команду з Рівного, тому ми кожне літо збираємось, коли в нас міжсезоння від великого баскетболу, ми з задоволенням граємо 3-3. Чим ближче до фінішу, тим запекліша боротьба, адже переможний кубок отримають найсильніші. І ними виявилась луцька команда «Опасні єноти». Ця динамічна гра щоразу приваблює все більше учасників, не лише з числа любителів, а й новачків різного віку, які мають можливість навчитись у досвідчених гравців. Обласний центр має професійний баскетбольний клуб «Старий Луцьк», гравці якого у складі команди «Пробуцфера» цього літа досить вдало виступили на всеукраїнських змаганнях. Отож, будемо чекати нових здобутків у професійному спорті від луцьких баскетболістів. Ольга Яцюк для новин на часі.